снігу я такого не бачив, напевно, вже з дитинства. Ноги не несуть. І головне тиша, повна тиша. Друзі, всім привіт! З зимової Австрії. Саме тут перебуваю в відрядженні і хотів би вам розповісти про ту роботу, яку ми продовжуємо з приводу фальсифікації меду. Саме тут знаходиться лабораторія, яка вже акредитована в Євросоюзі і робить аналіз ДНК меду. Друга лабораторія – це Сербія, зараз там знаходиться мій друг Берхард Хойвіль. І третя лабораторія на сьогоднішній день в Євросоюзі знаходиться в Естонії. І є домовленість з ними, що вони зроблять аналіз нашого меду з України. Але потрібен мед. Ось тут ви побачите телефон, зупиніться, нажміть на паузу. І по цьому телефону дайте, будь ласка, ваші дані, звідки ви і чи готові ви відправити. Це невеличка баночка, 100 грам буквально меду. І ми відправимо його туди на аналіз, де отримаємо банк даних по нашому медові. На цигарках вже написано, що він вбиває куріння. На спиртному також написано. А чому ми не можемо зробити так, щоб і на банках з цукровим сиропом дійсно було написано, що це яд, що це отрута. Сподіваюсь, ми це зробимо. Але, будь ласка, ми потребуємо вашої допомоги. А поперед цим я запрошую вас всіх до перегляду. Дуже цікавий фільм. Він також про бджолярів, але з іншого кінця світу і зовсім про інший і дуже-дуже цікавий мед. На далеких високих скелях Непалу лише 2 тижні на рік збирають дуже рідкісний мед з галюциногенними властивостями. Божевільний мед – це унікальний мед, який виробляють найбільші у світі бджоли в Гімалаях. Містить дуже потужні токсини – граянотоксини. Ці токсини можуть спотворювати ваші відчуття в неймовірний спосіб, викликати яскраві галюцинації. Наприклад, ви починаєте чути неіснуючий голос або ваше сприйняття світу починає пливти. Кімната крутиться. Я відчуваю, наче лечу. Він був п'яний і спав 3 дні. Щоб дістатися до рідкісного меду, мисливці піднімаються на сотні метрів угору по небезпечних скелях, спираючись лише на мотузяну драбину. Вони використовують тільки голі руки та ноги, зносячи численні болючі укуси бджіл. Протягом історії місцеві жителі використовували божевільний мед у невеликих дозах, як ліки від різних захворювань і як афродизіак. Але межа між його унікальними лікувальними властивостями та токсичністю дуже тонка. Надмірна доза божевільного меду може спричинити уповільнення серцебиття, параліч чи навіть смерть. У віддаленому селі, яке ми відвідуємо, лише одна сім'я все ще практикує збирання божевільного меду. Як і на цьому древньому печерному малюнку, їхні методи не змінилися. Їхній спосіб збору унікальний, ніде більше такого не побачиш. Після 36 годин перельотів і подорожі на автомобілі ми нарешті прибули до села Танзі та познайомилися з племенем гурунгів. Вони переселилися сюди з Тибету. Як справи? Все гаразд. Твій батько головний мисливець? Так. Згідно з їхнім звичаєм, новачки, такі як я, повинні носити амулет для захисту від вжалень, хвороб і злих духів. Тож перед тим, як іти на збір меду, жінка благословляє мене водою та зав'язує нитку навколо моєї шиї. Ми прямуємо до мисливців за медом. Ми йдемо стежкою серед рисових терас. Намасте! Намасте! Ось 3 покоління мисливців за медом протягом 300 років. Його батько та його дід. Роки важкої праці видно по його руках. Мене звати Нанда Лалтаманг. Полювання на скажений мед ведеться ще з часів моїх предків. Щороку він вирушає на височенні скелі за божевільним медом. Для цієї роботи потрібна відважна людина. Зараз усі зайняті своїм завданням. Вони готуються до збору золотого зілля. Нанда з батьком вирішують, на яку скелю вони вирушать. У той час інші готують ручні інструменти для створення драбини. Вони ретельно вмонтовують дерев'яні сходинки у сплетіння з 2 мотузок із бамбуку, які сягають багатьох метрів. Це вставляється ось так. На вершині скелі Нанда та інші жителі звершують підготовку. Вони міцно скріплюють драбину на стовбурі дерева. Підвести драбину до бджіл критично важливо. Як ти? Добре. Це кінець мотузки. Нам потрібно правильно зав'язати її, перш ніж спускатися. Спочатку вони запалять вогонь, а потім скинуть мотузки вниз. Де та палиця? Подай ту.
Тим часом формується величезний пучок свіжо зрізаного листя. Вони кладуть кілька дрючків посередині та обмотують усе мотузкою. Цей гігантський факел – єдиний захист мисливців від бджолиних колоній. Вогонь є обов'язковим для відлякування бджіл. Без диму бджоли не підуть. Коли дим розповсюджується, вони стають млявими. Спочатку бджоли стають агресивними, потім їх рухливість зменшується. Чи був випадок, коли ти потрапив у вогонь? Мисливець за медом може загорітися, якщо мотузка згорить. Для чого це? Це ремінь для закріплення. Добре. Мисливці надягають маски бджоляра. Пора спускатися. Їхня драбина довжиною 80 метрів, але скеля вища. Тому Нанда починає спуски з вершини скелі, а не знизу. Я залишаюся з групою, яка надає підтримку біля підніжжя. Краще надягти костюм бджоляра, адже незабаром це місце заповнять розлючені бджоли. Гаразд, все готово. Божевільний мед виробляється бджолами виду Апіс лаборіоса, найбільшими у світі. Цей вид завдовжки 3 см, удвічі більший за середньостатистичну робочу бджолу і має довгі жала, які легко проникають крізь одяг. Їхня перша зупинка – виступ над величезними гніздами. Тут вони перевстановлюють драбину, щоб вона залишалася стійкою. Друг Нанди спускається вниз і чекає там. Завдяки командній роботі вони отримують божевільний мед, і ми його скуштуємо. Ми не носимо взуття на скелях. Чому так? Ми маємо кращий захват таким чином. Ми визначаємо та контролюємо стабільність босоніж. Скеля небезпечна для мисливця, оскільки вона слизька. Мисливці не мають засобів безпеки. Якщо вони падають, смерть неминуча. 2 людей втратили життя минулого року. Бджоли іноді жалять до 150 разів за одне полювання. Якщо нас багато жалять, ми теж можемо впасти з мотузки. Поверхня стільників покрита чорною масою бджіл. Їх кількість може сягати 100 тисяч у кожній колонії. Кожна колонія будує єдиний відкритий стільник на скелях, довжина якого може досягати 1 метра. Дим підіймається, бджоли відчули небезпеку і одразу стають в оборону, рухаючи черевцями вгору-вниз у досконалому синхроні, щоб налякати ворога. Ця оптична ілюзія збиває хижаків з пантелику, змушуючи їх сприймати колонію як єдиний організм. Бджоли тепер борються з моїм дроном, сприймаючи його як величезного дзищащого загарбника. Настав час для найскладнішої частини роботи. Нанда має багато справ одночасно. Він використовує 2 жердини. Одну, щоб утримувати корзину для меду, і другу для зрізання величезного стільника. Щоб утримувати жердину стабільною, він використовує ногу, а другою жердиною зрізає стільники, поки навколо нього люто дзищать бджоли. Кожного разу він зрізає кілька кілограмів меду. Бджоли можуть вжалити його понад 100 разів за кожен збір, але він має залишатися стійким. Мисливець повинен діяти швидко та обережно, адже його єдиний захист – це мотузка, прив'язана до бамбукової драбини. Будь-яка помилка може бути фатальною. Скільки років він уже збирає мед? Це вже 20 років. Ми повинні мати серце з каменю, щоб робити цю роботу. Це ризикована робота, і не кожен може це робити. Усі хочуть цей божевільний мед, але коли вони бачать реальність роботи, вони шоковані. Ми не їмо божевільний мед часто, лише кілька ложок на рік. Це впливає на нас приблизно протягом 24 годин. Якщо я з'їм 1 ложку або впаду в паніку, що станеться? Ви відчуєте слабкість або зомління. А якщо я з'їм 2 ложки? Так, в одну мить ти просто впадеш, наче паралізований. Ми повертаємося, оскільки почався дощ. Ми не хочемо, щоб наші камери намокли. Мисливці за медом повернуться до села пізніше. Поки він готував, світло вимкнулося. У ці дні мусонні дощі починають охоплювати Непал. Електрики не було вже 3 години і починає темніти. Мисливці за медом ще не повернулися до села. Мегу готує для нас овочі та рис із ліхтариком. Нарешті всі мисливці безпечно повернулися після болючого дня. Чи жалили вас бджоли? Так, в обличчя. Це дуже боляче. Одна бджола й досі під моїм одягом. Вони були по всьому тілу. Скільки меду ви сьогодні зібрали? Близько 40 літрів. Ви підете ще раз, якщо погода покращиться? Дощ робить скелю слизькою, а край небезпечним. Якщо завтра буде гарна погода, ми зможемо піти. Розкажи, що сталося з твоїм батьком?
Він змішав сире яйце з трохи шаленим медом та випив це. Через півгодини він пішов у туалет і спав там цілу ніч. Наступного ранку він піднімався сходами, використовуючи і руки, і ноги. Нарешті він вийшов за ці двері і знову втік. Він спав 3 дні, і він був п'яний з ніг до голови. Я був дуже схвильований можливістю спробувати божевільний мед сьогодні, але зараз уже 10 вечора і всім потрібно рано прокинутися для завтрашнього збору. Вживати його наодинці вночі може бути небезпечно, особливо у віддаленій місцевості, далеко від найближчої медичної установи. Тож доведеться чекати до завтра, щоб спробувати божевільний мед. Можна сніданок? Це вже 7 ранку. Після сніданку ми йдемо збирати мед. Цього разу я його скуштую. Ми були там учора, а сьогодні в який бік ми підемо? В інший бік. Інший? Ми будемо підніматися чи спускатися? Спускатися. А, спускатися. Сьогодні з нами більша група. Вони вірять, що місце, яке ми сьогодні обрали, дасть більший врожай божевільного меду. Тепер настав час мисливцям принести жертву – курку. Ми молимося, а потім ріжемо, щоб запобігти нещасним випадкам. Вони ріжуть дерев'яні шматки, щоб додати до драбини. Драбина настільки важка, що навіть 2 людям важко її нести. Поки вони готують курку, ми йдемо до скелі, де буде зібрано мед. Сьогодні стежка значно небезпечніша через слизький ґрунт. Міст зруйновано через суви, але ми повинні дістатися на інший бік, адже саме там збиратимуть мед. Гаразд, усе добре, усе добре. Нам потрібно рухатися синхронно, бо ми хитаємо міст. Дуже небезпечно. Ви в порядку? Так, я в порядку, а ви? Так, я в порядку. Добре, я спускаюся. Якщо щось небезпечніше і є за сам божевільний мед, то це спосіб його збору. Якщо він упаде з такої висоти, шансів вижити немає. Це щонайменше 100 метрів. Я зняв це, але він сказав знову надіти. Можливо, за годину навколо нас буде багато розлючених бджіл. Навіть поки ми чекаємо, деякі бджоли вже почали випорожнюватися на нас. Те, що ви бачите на його пальці, це випорожнення бджіл. Це медовий туалет, тож це бджолині екскременти. Нанда та інші мисливці знову взялися до справи. Драбина та палаючий пучок листя опускаються. Почався збір божевільного меду. Подивіться, як він закріплює палицю ногою. Це дивовижно. Він як акробат. Греянотоксини походять із нектару квітів рододендрона, які цвітуть у Гімалаях. Щоб створити всього 1 кілограм меду, бджолам потрібно відвідати близько 4 мільйонів квіток. Середня робоча бджола виробляє лише 1/2 чайної ложки меду за все своє життя. Тому не дивно, що 200 грамів рідкісного божевільного меду з найвищим вмістом греянотоксинів зараз продають на ринку приблизно за $400. На жаль, мисливці, які ризикують своїм життям, заробляють менше, ніж $50 на людину, продаючи кілограми меду. Ось кошик, наповнений медом, прямо із скелі. Команда зараз добуває божевільний мед. Вони використовують солом'яне сито, щоб відфільтрувати личинок мертвих бджіл, комах та інші домішки, і зберігають мед у пластикових каністрах. Нарешті настав час спробувати божевільний мед. І тут починається найцікавіше. Я відчуваю ефект греянотоксинів майже миттєво. Це поколювання, так? Так. У нього особлива текстура. Він повільно обпікає твій рот. Як ти і казав, воно вже почалося. Це як їсти щось гостре. Так. Але є ризик, про який я не подумав. Ви проковтнули мед під час куштування. Нам слід підняти вас вгору, оскільки він почне діяти через 45 хвилин. Я точно не хочу пережити тимчасовий параліч або втрату свідомості тут посеред гір, тому я рухаюся швидко. Якщо ви отруїлися цим медом, ваше тіло буде паралізованим на 12 годин. Ви не зможете рухатися. Так, нам буде важко допомогти вам і нести вас через ці гори. Навіть така кількість може мене висадити. Іноді так. У нас довгий шлях назад. Ми поспішаємо повернутися до села. Спустившись на достатню висоту, ми вирішили зробити невелику перерву. Ми будемо їсти курку, яку принесли в жертву перед збором меду. Тримай, брате. Дякую. Його вжалили кілька разів і найболючіше прямо в нижню губу. Вона помітно набрякла. Їжа уповільнить всмоктування божевільного меду і греянотоксинів у кровотік, тож ми зможемо рухатися без особливого поспіху.
Божевільний мед вважається найдавнішою біологічною зброєю. У 67-му році до нашої ери, коли римляни вторглися в регіон Чорного моря, солдати царства Понтус розмістили стільники божевільного меду вздовж шляху римської армії. Римляни не змогли встояти, отруїлися, втратили пильність і трагічно загинули. Коли я приймаю правильну дозу, я бачу чіткіше, я відчуваю себе розумово активним, я можу працювати більше, зосереджуватися краще. Я використовую його для медитації. Яка правильна доза? Це залежить від меду, цей дуже сильний. Для мене 1 столова ложка – це нормально. Якщо переїсти, це буде дуже погано. Я нарешті дістався до входу в село без жодних проблем і збираюся взяти останню дозу божевільного меду тут. Цього разу я не стримуюся і витискаю щедру кількість божевільного меду до рота. Я з'їв багато, правда? Не знаю, чи це занадто багато, але я вже проковтнув усе. Сподіваюсь, мені не стане дуже погано. Смак дуже гіркий і викликає сильний кашель. Ми почекаємо, і я розповім вам усе детально. Ваше тіло почне нагріватися, ви відчуєте поколювання, але це дуже індивідуально. Гадаєш, я з'їв забагато? Це пристойна кількість, але побачимо. Мегу з'їв лише маленьку ложку, і він зараз блює. Тож те, що я відчую, буде повною несподіванкою. Усі переживають це по-різному. А поки мед починає свою дію, ми перенесемося до сніжних Альп в Австрії. Саме тут знаходиться лабораторія, яка вже акредитована в Євросоюзі і робить аналіз ДНК меду. Друга лабораторія – це Сербія. Зараз там знаходиться мій друг Берхард Хойвіль. І третя лабораторія на сьогоднішній день в Євросоюзі знаходиться в Естонії. І є домовленість з ними, що вони зроблять аналіз нашого меду з України. Але потрібен мед. Будь ласка, іще раз подивіться на цей номер телефона, зателефонуйте або, будь ласка, напишіть на Viber, що ви готові, і ми вам зробимо пояснення, як це зробити, куди нам відправити, а ми зробимо доставку і аналіз цього меду. Це буде велика справа наша спільна в тому, щоб ми повернули повагу і шану до меду і зробили так, щоб фальсифікат більше не існував. І наші споживачі, наші клієнти не мали більше проблеми з тим, щоб споживати саме отруту. Не може бути те, що золото, кажуть, блищить. І не може бути те, що солодкий мед. Минуло кілька годин після того, як я з'їв божевільний мед. Востаннє, коли я перевіряв Мегу, почувався хворим. Я збираюся подивитися, як він зараз. Як ти себе почуваєш, друже? Погано. Скільки ти з'їв? Трохи. Ось стільки. А я з'їв більше за це. Хочеш спати? Ми можемо залишити тебе одного. Холодно. І моя нога, мій палець. Дуже холодно. Ти можеш встати? Ні. А я відчуваю спрагу, хочу пити воду. Не пий. Чому? Я теж, я відчував спрагу, пив воду, блював, потім знову блював, і так 10 разів. Невдовзі я почав відчувати схожі симптоми, як і у Мегу. Моя температура тіла різко впала, і я загорнувся в першу ковдру, яку зміг знайти. Кашель – це нормально? Хочеш води, чаю? Так. Ось це гаряче? Так. Я не відчуваю тепла на кінчиках пальців. Я можу тримати це годинами. Тримай тут, а я триматиму тут. Хто довше зможе? Ти й досі тримаєш? У людському організмі граянотоксини порушують активність натрієвих каналів у клітинах і перешкоджають функціонуванню нейронів і м'язових клітин. Тому зараз мої кінчики пальців нечутливі до тепла та мають спотворені відчуття, як от поколювання і оніміння. І я відчуваю, як цей ефект поступово поширюється по всьому тілу. Візьми. Мені дуже спекотно. Тіло то гаряче, то холодне. Якщо він сп'янілий, йому не варто занадто рухатися. Я спочатку відчув, що горю, тому спробував зняти сорочку. Але через деякий час мені стало холодно. Жінка також з'їла божевільного меду, який ми зібрали сьогодні. Вона, здається, у піднесеному настрої. Все крутиться. Мене нудить.
Мої руки і ноги поколює. Все довкола крутиться. Інколи хочеться плакати чи сміятися. Нашій господині точно більше до вподоби божевільний мед, ніж мені. Вона зараз у стані ейфорії. Скільки їй років? Дуже грубо питати. Вибачте, скільки вам років? Ви маєте на увазі мій вік? Мені 1 рік. Що вона каже? Мені 1 рік. Я викрала його сюди. Я почуваюся такою п'яною. Я почуваюся, ніби літаю. А що думаєш про нього? Вона почувається комфортно з тим, що ми її знімаємо? Звичайно. Він мені подобається. Я могла б мати його за хлопця. Знайдіть мені старого чоловіка з його країни, щоб він став моїм хлопцем. У мене сильний головний біль від лоба до лівого ока, тому я не хочу тримати око відкритим. Я маю біль по всьому тілу, секунди здаються годинами, і я трохи втрачаю відчуття часу. Симптоми посилюються, і я починаю відчувати нудоту. Зненацька я починаю блювати. Граянотоксин не має антидоту, зазвичай організм може його витримати, але є рідкісні випадки, коли це може викликати серцеву недостатність. Щоб насолодитися лікувальними властивостями без побічних ефектів, найкраще дотримуватися рекомендацій лікаря. На щастя, мій організм очистився від токсину протягом 24 годин, і я почувався набагато краще наступного дня, незважаючи на ніч, наповнену головним болем, нудотою і дзвоном у вухах. Божевільний мед важко здобути, це потребує вправних і сміливих людей, які збирають його на краю скель. Гурунги зберігають багату культурну спадщину, яку, я сподіваюся, передадуть майбутнім поколінням.